морі така спека, гріх не пірнути у воду. За даними облради, цьогоріч на Дніпропетровщині для купання визначили 17 пляжів. Більшість з них зосереджені на берегах Дніпра. До слова, перша субота липня – свято головної річки українців. А чи купаються люди у Дніпрі, які пляжі обирають, будемо дізнаватись. Чи купаєтесь ви у Дніпрі? Ні. І куди ми не ходимо? На роботу ходимо. Знаєте, не знаю. В басейн точно буду ходити. А на річку не знаю. А взагалі на пляжі колись ходили в Дніпрі? Так, як же на Монастирський острів, да? Добрий пляж. Ну, купалися там нижче по Дніпру, по течії Дніпра. Яке там село, я вже запам'ятав. Ну, там же Кодака. Ні, ну у нас в городі ні. А поїхати куди-то можливо. І на пляжі ходите хоч раз, бо ніхто не ходить на пляжі. Ходимо, збираємося. І як, нормально у Дніпрі? Я взагалі на рілі купаюся. А у Дніпрі колись ходили? Ну, саме у Дніпрі в річці? Колись ходив, так. Колись ходив. Непогано. Ні, не хожу. І ні разу не були? Ні. Всі дніпряни нам кажуть, що на пляжах нема. Чому не ходите? Времени нет, роботи дуже багато, тому здесь, к сожалению. Интересно, конечно, возможно, там, знаете, на байдарках поплавать, вот так вот. Ну, чтобы ходить на пляже, ну, просто не позволяет время сейчас на данный момент. А чому не ходите? Бо він брудний. Ага, а на якісь взагалі інші водойми ходимо? На море лише. У нас у річці екологічна ситуація не найкраща, тому, мабуть, краще і не робити цього. Ходите ви на пляжі у Дніпрі, купаєтесь? Ні. На Дніпрі не ходжу, а тому що там грязна вода. Ні. А чому не купаєтесь? Не вижу смисла. Ну, коли вода була чище, да, звісно, якщо. Вже ви там на пікнік такий, чи теж ні? Ні, времени. На пікнік точно не времени, а покупатися сюди хочеться, але негде. А може кудись ви їздите ще? Так, в Кам'янську їздимо, там дуже хороший котлован зроблено. З возрастом мені хочеться. А раніше, може, колись ходили? Ходила, звісно. А як? Як вам? Які враження були? Прекрасно. Вода – це життя. Без води ні туди, ні сюди.